Обзяла. Ух ти. Як пішла зразу під листя. Не поняв. Взяла. Варсик, бачив, що робиться, чи не бачив? Всім привіт. Сьогодні став раніше трохи. Приїхав на річку Стохід, хочу трохи порибалити. Синоптик обіцяє, що сьогодні має погода змінитися і бути хмарною. Хоча вранці у нас сьогодні не дуже хмарно. Хмари є, але сонце встає з-за лісу. Дуже гарний такий схід сонця. Сьогодні я не один, Барсик. Барсик сьогодні зі мною. Чомусь захотів побігти, не знаю. Зазвичай останнім часом не дуже сильно пер на рибалку, але такого як вранці станеш десь, то видно його більша охота десь на рибалку пробігтися. Ну поїду сьогодні, попробую половити щуку на спінінг, побачимо, що з того получиться. Сьогодні вже останній день такий, що кажуть, буде тепліше і ще без дощу, а далі буде дощ, завтра вже передають дощ. Тому попробуємо, що з того получиться. Можливо, на переміну погоди і щука захоче десь поклювати. Ловити буду на палочку свою Sportex Rapid Spin 2.10 довжина, 11-29 грамів тест. Така міцна палка. Для таких умов, як я рибалю, це те, що треба. Катушка вийде, тисячка. Трошки змазав вдома, ну як трошки. Все розібрав до болтика, змазав, але все одно чуть-чуть є такий шум. Не знаю, може ще не накриється на цій риболовлі. Шнур Climax. Повідець Hard Mono. Все, їду, бо сонце піднімається. Зараз щуки почнуть ховатися десь під зілля. Да, щось я неправильно зробив і немає тормозів на катушці. Як складав. Ладно, потім розберемося. Ну що, Барсик, поїхали робити перші спроби. Може, якраз вдасться щось зловити. Ямка така тут є трошки не заросшого зіллям. Зілля таке густе-густе. Фух. Думаю, на цій ямці щось повинен взяти. Гарне таке місце. Тихе. Підійду на край зілля. Але сильно не буду виїжджати, щоб щука не так бачила і не так боялась. Попробую тут на силікон і на воблери. Так. Перший закид, ну. Чи пускати на дно, чи тягнути верхом. Навіть не знаю, як краще. Щуки, де ви там, ей? Ей-ей.
Може, десь тако понад зілічком самого верху. Пробую. Не хоче. Видно, не хоче. Декілька спроб зробив на різні приманки. Нічого. Нічого немає поки що. Тому буде їхати і рухатися далі помаленьку. Хоча тут таке місце, я би сказав, одне із кращих. Проте риба не хоче. Взагалі. Гусяра зачепився. Лебеді літають. Ну, давай, може, десь від того зілечка. Вода така біла. Грязна. Може, тут риба і не хоче стояти. Через те. Да, Барсик? Їдемо далі. Взяла. Ти диви. Десь геть за ямою. Марсик, поняв? Перша є. Десь веде в зілля. Невелика. Хоча чого? Гарна щука, я би сказав. З пів кілограма, може, й не буде. Може, й буде. Ні, не буде. О, яка перша щучка сьогодні. Така грамів десь 50-300, я думаю. Зараз я її зважу, мабуть. Цей. Зараз зважу тебе, я думаю, грамів 250. Ах, цей, така вже непосидюча. Не поняв, я так ушибнувся, 390 грамів. Та ну, не віриться мені. Вона то довга, але ще раз. Така щучка. Все, пливи, мала. Дякую, що клюнула. Все. Так. Взяла. Ух ти! Як пішла зразу під листя. Барсик бачив. Ну ця теж така невелика, з пів кілограма може бути. Десь як та. Десь така як та точно. Жовтенька така. Красунечка. Гарно вчепилася так. Дивіться, яка жовта. Так, зважую цю також. Скільки вона заважить? Точка в точку, 390 грамів. Така щука. Я кажу, така як та геть точно.
Така як та, геть точно, відпускаю її. Давай, мала. Пішла. Марсік, ми вже дві штуки витягли з тобою. Сьогодні. Дивіться, що бобер наробив. Перегатив цілу річку. Там перегатив, тут перегатив, там далі. І перепад води майже сантиметрів 30, мабуть. Отак то. Бачиш, ну, що робиться? Варсик, ти бачиш, що робиться воно? От вредно. Будем зараз розгачувати. Бо риба тут точно не пройде. Він собі загатив, щоб йому води немало було. Ось він недавно навіть гатив, тут різав. Сюди тягав. Вредний. От вредний. То так загатить, що не подумаєш. Ай, де вода? Хай риба підходить. То так води мало, він ще взяв. Загатив. Ще менше було. Шаркувати після таких річок. Вода майже не тече, пересохла. Поплаваєш, то нагрівається швидко. Дивіться, яка річка. Півметра ширина і глибина. Сантиметрів 20, мабуть, бобри виїздили. І вода дуже жовта, тому що слабо. Слабо протікає. Да, Барсік? Лебеді тут все в пір'ї зробили. Зілля витягну, можливо, буде краще вода протікати. Дивіться, річка повністю пересохла. Абсолютно повністю. В огорбах. Ще недавно я сюди плавав, а вже це вже не пропливеш. В таких випадках що треба робити? Беремо весло наше, ложимо на пісок. І човна на весло витягуємо. Він буде їхати не дуже тяжко. Так. І ти разом з ним. Ти хоч би виліз, трохи пройшовся. От і все, можна сказати, способом. Фу, поки риба не клює, мабуть, треба поїсти сісти. Барсік, ти не проти поїсти щось? Я там взяв кусок сала, помідори, хліба. Давай, ну, може, перекусимо. Деколи їду, не беру нічого їсти, але дивіться, з дому якось не хочеться їсти. Коли трохи поїздиш, то потім вже думаєш, якби і взяв, то вже і з'їв би. Стіл. Барсік, ти що там? Їсти будеш, не будеш? Простенький обід, сам готовив собі, о, сала нарізав, кусочків хліба, помідорів три, перекушу трохи зараз, та поїдемо далі, ще десь трошки пропливемося. О, помідорчики,
Васик, будеш їсти? А де сюди їсти? Де? Щось... Тобі щось перепаде. Щоб сало на вогні прижарити, о! Так, я перекусив. Ще барці повідам. На, їж. Їж, бери. Не бійся. То ж тобі. Їж, барсик, їж. Ладно, все, перекусили трохи. Щось барсик не хоче, бачу, ще їсти. Та й будемо їхати далі. Ще поїдемо, трошки проплаваємо по нових місцях. Якщо не буде кльово, то будемо їхати додому. Ну що зробиш? Такий день видно, така рибалка. Хоча сьогодні погода вже така не зовсім ясна. Є трохи хмари, але сонце все одно просвічується. Знову брала. Та що таке? Знову бере. О, скубає. Цілу дорогу. О, взяла. Нічого собі ще яка. А скільки разів скубала? Сподіваюсь, що... Батарея ще не сіла на камері. Така з пів кілограмчика, мабуть. Мабуть, разів не знаю скільки. Ну скільки тягнув постійно, десь метрів. Метрів 8 тягнув постійно, скубала. А потім таки догнала і вхопила. Зважимо, скільки ця важить. Ну десь думаю так само, як ті, мабуть. 390 грамів. 390 грамів, рівно 390 грамів. Третя щука підряд. Що це таке? Всі як одна, просто навіть по вазі сходяться. 390 грамів. Це вже три щуки. Я зловив 900. Трошки більше кілограма. Щупаки. Що ж то ви сьогодні такі всі клюєте? Давай, мала, лови. Прикольно, ні? Так, смикала і досмикалась. Басик, чого ти не хочеш їсти хліб? А? Чого ти не хочеш хліб їсти? Сало з'їв і все. Ладно, їдемо далі. Так, така галявинка там поміж зіллям. Ах, там зараз буде щука брати. Може. Небо ясне дивиться, синє. Скоро сонце вийде. І буде пікти. Ще раз, над цим краєм. Також немає. Де ж воно? Опа, брала. А чого не взяла, ну? Тільки чув, як вдарила і все. Не поняв, взяла. Варсик бачив.
Що робиться, чи не бачу. Так, човна треба зупинити. Така невеличка ця. Попалась. Це явно 200 грамовочка. Навіть не буду й важити таку. Давай, мала. Зловила, да? Зловила. Добре, що зловила. Їхав собі назад, їхав. Ой, відчепилась. Клюнула знову щучка одна. Теж така грам 300. Сів на цій ямочці, думаю, покидає. Не відчепилася. Барсик. Що ти, зараз хочеш додому? Ах, треба вже їхати, бо сонце виходить. Ну все, друзі, закінчую я свою риболовлю сьогодні. Дивіться, вийшло сонце. Тому і не клювала щука. Я думаю, що вона так якось зранку покльовувала, а потім потрохи перестала. А це просто сонце мало вийти. Ну що сказати про рибалку? Важка зараз рибалка, води мало і човна треба багато тягати, треба чекати дощу. Чекаємо всі дощу, риба чекає дощу, бо вода така застояна, свіжа. І я чекаю, бо мало води, не можна плавати, ловити. Дякую, друзі, вам за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал. Давайте наберемо 1 мільйон підписників. Я думаю, разом ми все можемо. Добре, дякую усім за перегляд. Хай у вас все буде добре, всього найкращого і до зустрічі.